Чудесно. Не знаю, что это. Але дальше было сегодня. Нічого, але ж пану відкрити? Ні. Але його не закрити. Ну, ходіть, ходіть, вже я, хлопці, бо зараз будемо дзвонити, бо хай начальник зробити. Ну, є своє. Ви молодці, ну давайте, давайте. Почнемо з того самого, що минулого разу є, так? Чотирма очима перегляну, трошки. Комісія красу запрошувала. Я по цьому виключно комісія заходить до церкви. І представники долучаються до Хорнопільського заставляти до комісії. Теж йде, так? Так. Пане Ярославе, можна запитання? А чому, власне, ви не дозволяєте, щоб зайшли люди, які би фіксували ці події? Раз. По-друге, десятка йде, релігійна комісія церковна. Прошу отця. Не обов'язково. Народ, кілька чоловік достатньо. Пане Ярославе, ви не відповіли на запитання, а чому ви не дозволяєте? Чи можемо ми знаходитися в найпринішній церкві? Не будемо мішати, але просто вже позитивно. Слухайте, і ми шатке, ми громада, ми не згідні з цією комісією Тернопільської. Ми вимагаємо незалежної нашої Бухівської комісії, щоб включили Станкевича, місцезнавця, і наших людей, що приїхали ці тернопільські, що вони знають про нашу церкву. Ми не згідні з цією. Є представники з управління МВЛ змови, хто є? Є, так? Вже майже є, підходить. І руки праці представили тому, які розуміються в тому, які можуть зробити правильну експертизу. А то взяли дітей молоденьких, то ми сині не знаємо. Хай, чого, по-перше, чого не включили? Пане професоре, це вам компліменти. Ні, дякую. Ну так, чого не вважаємо? Ми напевно самі молодші. Молодим треба також вчитися, молоді не йдуть так. Чого не включили наших? Станкевича, Березовського, Бабалу. Чого не включили? Наших людей, які ходили до нашої церкви. Більше 40 років людям, що ходили до церкви, ми хочемо тих людей, що включили. Ми на цю комісію не згідні. І ще хочу, би пан Виниченко сказав. Пані Віра Стецько сказала, що іконостас кол, а цей чоловік робив старшим братом довші роки в церкві. І по сьогодні ходить. Він місцевий, а ця жінка сестрицею робила. Іконостас не падає. Я робила сестрицю. За часи Даренка його підмальовували, підкрашували по бронзову фарбу. А потім, коли за отця Пилипишина, він розібрав, а десь Тарас вже докінчив.
Проти, що ніякого падіння не було. Що ти думаєш? Ми з цією комісією не згідні. Нам включайте нашу незалежну комісію. Ми вам 10 разів казали і ще раз скажемо. Чекайте, пані, а як наша і незалежна? Ну як наша? Незалежна може бути з Тернополя, ви можете бути. Може бути зі Львова, з Києва, різна. Незалежна. Я а чому ви пана Станкевича не взяли? Станкевич сказав, що це вимагаємо Бабалу, вимагаємо Москалику. Ми вимагаємо різних людей. Вимагаємо Станкевича. Ми не згідні з цією. Пане Ярослав, а можете озвучити? Будь ласка, ви керуєте комісію, будь ласка, кажіть, що і які їх не діють. Чому вони повідомили людей? Так вирішено вже. Добре. Заходять члени комісії. Громада на вами показує. А можна відкрити це? Працюємо без комісії. Я розумію. Добре. Прошу. Пане Ярослав, відкривайте. Так, ми хочемо, вони ж не заспокоїли. Ми не заспокоїмося на тому. Ця комісія, то буде комісія, ми вибрали багато свою незалежність. Ми поважаємо пана професора, це хочемо нашого земляка. Ми маємо земляка, хочемо його. Який з Малку ходив до цієї церкви. Він ходив з Малку до церкви, ми хочемо Станкевича. Та він як запитав Станкевич, пан Станкевич, оця тараса, де три ікони на дитому шпані, то було... Мовчав. Відповіді не одержав. Мало б не слово. Так, двадцятка не в комісії. Двадцятка не в комісії. А чого ви свої краєте? Двадцятки в комісії нема. А Світі заходимо з тих, хто не кричить церкви, не робить торг церкви. Що таке? Це ще виходить заходить? Церкви. Боже, Бебе, хто є? Він вихає з цієї церкви. Хто є Бебе? Сказала, що члени комісії. Значить, члени комісії. Та якої? Я не знаю, что это.
Ні, а він для ковбаси робив. Ну таке злодійство, люди, ну то як так живі в очі красти і замкнутися і не пускати людей? Там мене тут пустили, мої батьки, діди. Тут базар, що продані дріжджі пустили. Жінку, Надю, цукрового заводу Мізи. Пустили Бевіха, він до цієї церкви абсолютно... Та він чужий, він сам з Хмельниччини, вони тільки його... Ні, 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 це він кров, це дві, старший брат, це Русинич, Русинич, так само, якийсь кремний, це він... Я розумію, якщо ви помітили, я тут повинна бути і від тих, і від тих, і від тих,